Ольга Рудова живе у Миколаєві, одна виховує трирічну дитину, має борг перед міським комунальним підприємством «Миколаївводоканал». Минулого вівторка я отримала повідомлення від Миколаївводоканалу про те, що в мене є заборгованість у розмірі 6992 чи 3 гривні. А про цю заборгованість я вже знала давно, але в силу сімейних обставин я не змогла вчасно платити гроші. А так як я знаходжуся в статусі мами одинокої, в мене є донька 3 роки, я дуже боюся, що відключать воду за цей борг. А для сім'ї залишитись без води – це дуже страшно. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, заборгованість містян станом на 1 травня 2019 року – понад 94 мільйони гривень. Це означає, що ця заборгованість є дуже критичною для підприємства. Підприємство знаходиться в тому стані, коли дуже складно сплачувати за електроенергію, коли потрібно платити заробітну плату робітникам підприємства, коли потрібно закуповувати реагенти, матеріали та таке інше для проведення тих чи інших робіт, для того, щоб усувати дуже вчасно ті аварії, які є на наших застарілих мережах. І відсутність оплати за наші послуги призводить до того, що ми можемо затягувати ці періоди, ми можемо невчасно ремонтувати наші мережі, а загалом ми можемо навіть припинити подачу послуги. Я не хочу, щоб це було високопарно, але це так є. Якщо ми не сплатимо за електроенергію, водоканал буде відключений постачальником і місто може залишитися без води. Ольга Рудова говорить, борг сплатити готова, але вся сума для її сім'ї завелика. Якщо б була можливість реструктуризувати цей борг або виплатити частинами, я б скористалася цією можливістю. Станом на сьогодні більше 150 людей, які мають найбільші борги від 20 до 40 тисяч гривень, отримали повідомлення про відключення водопостачання та водовідведення. За словами генерального директора «Миколаївводоканалу» Бориса Дуденка, на підприємстві готові піти абонентам на поступки. Навіть 14 травня ми могли вже відключати абонентів від водопостачання, але ми все розуміємо. І тому даємо ще неділю до 21 числа для того, щоб абоненти, в яких є заборгованість, дуже швидко звернулися до водоканалу. Та шляхом компромісу ми досягли домовленостей. Може це бути реструктуризація боргу, погашення якоїсь першої половини, 2/3 частини боргу та таке інше.